Вітаю вас, шановні друзі. Маю нагоду і честь запросити вас на свій, на наш сольний концерт, який відбудеться 2 листопада в Національній філармонії України міста Києва, де прозвучать багато камерних речей, романсів, арій, українських народних пісень, кримсько-татарських пісень, речей, які присвячені до ювілеїв великих композиторів та поетів. В цьому мені буде допомагати лауреат міжнародних конкурсів піаністів Леонід Шаповалов, з яким ми зараз працюємо разом. І надіємося, що наша праця вам сподобається. Ну, я думаю, що ми так покажемо вам деякі речей. Не всі, але так. Засвітимо, як кажуть по-українськи. Отже, Костя Анатольський, пісня про сокола. Кримсько-татарських авторів. Пісня дуже відома, яка називається «Булутлар». Це композитора Ілліаса Бахшиша на слова Чобана Заде «Хмари».
До зустрічі. Я думаю, що так хочеться.